Не вмещается. Це непогано. Про дачі можна забути, не забуваєш. Сокер. Що в нашому поєдинку? Руки розвласно пройшов. Ой, і можна зараз забути. Класно пройшов. Знову ж таки Штанькову барбу ще. Нереальний сейв був, класно. Кіпер грає і забиває все ж таки. Футболісти Сокола, 26-й номер. Микола Генцер на 14-й хвилині. Після передачі він розставився інакше, робить рапорт. Покупила м'яч для поганого і можна забити ті. Деякі 5 секунд. Бен, ти що там? Не забував. Сам. Що, можна забити, футболістом Сокола? Ні. Не забив. Хвилина перекопана. Сокола можна забити, є удар. Були момент забити, але бачимо, що зараз момент. Постріл. Атака, і все ж таки забивають футболісти. Звичайно. Номер, ось Сокола, Микола Генцер на 34-й. Результат. Це штрафний, є удар. Вирав. Можна пробити, є удари, є. Класно! І не забуває. Коплення, і можна зараз забити, ні, не забуває. А можна прострелити, забити, ні, не забуває. Перекоплення від Кубіна. Забиває футболіст Сокола третій м'яч. Олександр Нечай на 40-й хвилині робить зараз.